впораємося з вогнем самостійно. Пожежна бригада з працівників транспортної дирекції Метінвесту опановує пожежну машину. Обігрів, інтернет та дитячі куточки. Керівництво області проінспектувало пункти незламності у Покровську. 16 днів проти насильства. Покровськ став одним із 30 міст країни, що доєдналися до всеукраїнської акції. 28 листопада у православних вірян розпочинається різдвяний 40-денний піст, який триватиме до святвечора. Готуються до презентації альманаху та вірять у перемогу. Краєзнавці Старого Рудника продовжують свою діяльність. Сьогодні кожне режимне підприємство, що має ефективні засоби для гасіння пожеж, майже олігарх. Ніхто не знає, куди прилетіть наступного разу, але те, що після цього буде займання, зрозуміло всім. І добре, коли є можливість розпочати боротьбу з вогнем самостійно. Після теоретичного курсу – перше практичне навчання гасіння пожежі. Все це відпрацьовується на спеціалізованій автівці, що до недавнього часу була закріплена за Авдіївським коксохімічним заводом. І після евакуації обладнання автівка перебуває в Покровську. Ми попросили наш штаб МЧС холдинга оставити нам один із автомобілів. Ми його привели в порядок, отремонтували, доділили те, що необхідно було. І от сьогодні – це перші рази, коли ми його запускаємо, коли ми його пробуємо. Інструмент додаткового захисту від розповсюдження пожежі буде знаходитись в місті постійної дислокації. Зараз важливо провести спеціалізоване навчання. Вони проходять впродовж робочого дня. Щойно створена пожежна команда відпрацьовує необхідні навички роботи. Це не просто, бо паттерн завдань незвичний. Зараз я покажу, а ти сам потім робиш. І держиш пальцем, і одразу жорстко дати. Одразу кажуть, нормативів, щоб встигнути, як у пожежних, тут не буде. З часом всі навчаться робити все швидко та злагоджено. І вже з наступної спроби все виходить набагато краще. Ні, не так. Молока не спробують, так. Так от правильно. Є. Пожежна команда добровольців сформувалася цієї осені. В ній майже 20 співробітників транспортної дирекції. Керує всім Руслан Колєсов. Чоловік має досвід роботи в пожежній частині, якого достатньо для навчання добровільних пожежних. До прибуття основної частини пожежної охорони, стандартної, щоб ми могли, якщо у нас виходить, опередити, ми могли приступити раніше к тушенню, тобто отримати менше убитків, отримати менше опасності, ну, не дай Бог, і, верні, навіть для того, щоб зберегти як можна більше добра, ну, і життя, здоров'я наших працівників. Ствол першої допомоги, за легендою, подається для гасіння умовної пожежі на автозаправці. І слюсар, що сьогодні став вогнеборцем, каже, що після такого він вже майже профі. Треба всім вчитися потихонечку. Життя така, що цьому треба навчитися. По чуть-чуть вчитися всьому. Це ніколи не помішає. А для себе це образування відлічне. Правильно буде вот так. На ліву руку одяг, ти правша, да. І отак от смотаєш. Так буде проще. Тепер в транспортній дирекції Метінвесту в кожній робочій зміні працюватимуть люди, що пройшли курс навчання з гасіння пожеж. Боржуйка, яка у нас ось тут. Це ось вона, щоб стоїть. Да. Ну, воду нагріти, наприклад. Так, так. Якщо буде блекаут, ми все тут робимо. Генератори достатньої кількості. Достатньої кількості. Для дезінфекції рукавички. Все. Антисептики, аптечка. Вологі серветки, маски, все зробили. Заступник голови Донецької ОДА Вадим Філашкін оглянув пункти незламності, які облаштовуються в Покровській громаді. Тут місцеві жителі зможуть перечекати блекаут. Якщо буде блекаут, і ми будемо працювати з пічкою, то є у нас світло туди і сюди виходить. Микрохвильова піч, є у нас чай, кава, одноразові стаканчики, сахар, печиво.
достатньої кількості. Для так. Да. В совєті є чайник? Є чайник. Зараз покажу чайник. Є пледи. Теж достатньо кількості 100 штук. Так, наскільки? Але у нас 100 штук. У нас тепло, да. Наскільки де пункти? 18 градусів у нас. На людей скільки помічає? А скільки людей? 200. Ну тут 200 чоловік буде. 200 осіб буде. Маленька бюджету на 200 осіб. Цей пункт незламності, як і усі інші, має спальні місця, їжу тривалого зберігання та питну воду. А Starlink, який отримала громада, забезпечить мобільний зв'язок та доступ до інтернету. А для дітей в пунктах незламності облаштували гральні куточки. Побаченим заступник голови обласної адміністрації залишився задоволений. Покровськ доєднався до щорічної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Попри війну, виконавчі комітети та військові адміністрації докладають зусиль, аби ширше інформувати суспільство, що ми проти домашнього насильства. І кожен громадянин, що потерпає від його проявів, може отримати будь-яку допомогу. Гідність і свобода кожної людини в цій державі є захищеною. І кожна людина, яка стикається в своєму житті з проявами насильства, вона має знати, яким чином запобігти цьому ганебному явищу. Під час доєднання Покровська до 16-денної акції, а він був одним з 30 міст України, було символічно зруйновано стіну насильства. Кожен її клаптик давав змогу взяти участь в онлайн-грі. І після руйнування стіни з'явився напис «Чуйність перемагає насильство». Більш, так би мовити, в нових територіях, не дивлячись на те, що вся Донеччина є зоною бойових дій, але продовжують працювати відповідні служби. Це і місто Мирноград, і місто Покровськ, Новогродівка, Селидове. Працюють і три мобільні бригади, тож ця робота триває. 3 роки Покровськ має статус міста, вільного від домашнього насильства. Навіть під час війни тут працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, що постраждали від домашнього насильства. Зараз сюди зможе звернутися кожен мешканець Донеччини, бо в такому режимі він єдиний працюючий в області. В нашому центрі є програма допомоги, яка працює. І незважаючи на всі виклики, які зараз повстали перед нашою командою, центр працює і допомагає нашому населенню подолати випадки домашнього насильства. Зафіксовано понад 1400 звернень від мешканців області, що потерпають від домашнього насильства навіть під час війни. Переважна більшість від жінок, 31 звернення від дитини. І головна мета 16-денної акції – сказати всім жертвам, терпіти насильства не треба. З вами поруч і фахівці, і соціальної роботи, і психолог, і юристи, і судді, і поліція. Вся команда з протидії запобігання домашньому насильству, вона в місті, вона разом з вами, вона працює і надає ту допомогу, яка буде вам необхідна в той час, де ви є. Ми працюємо на мікрорайоні Южному, будинок 25, з 8 до 4 години, з понеділка по п'ятницю. Покровський центр від обласної адміністрації отримав пакунки для жінок різного віку. Під час старту акції окремо було сказано про проблематику роботи з тими, хто є причиною насильства в родині. Для них теж є допомога. Можна прийти добровільно і отримати всю необхідну допомогу для того, щоб пройти цей шлях, пройти ці всі відповідні процедури, відповідно психологічну допомогу, можливо, і таке лікування психологічне, для того, щоб скоригувати свою поведінку, зберегти свою родину і повернутися до нормального повноцінного життя. Інформаційна кампанія «16 днів активізму проти гендерно-зумовного насильства» включає і ознайомлення з друкованими матеріалами, де вказано, куди можна звернутися, а також роботу з людьми на вулицях. Наші фахівці будуть виходити і на залізничний вокзал, розповсюджувати інформацію, розповідати щодо проблематики насильства, розповідати про наші служби, які залишилися, працюють в місті, що вони, чим вони можуть допомогти. Ця активність буде на протязі 16 днів. 10 грудня підіб'ють підсумки акції, зокрема, оприлюднять кількість людей, що так чи інакше взяли в ній участь. Традиційно наприкінці листопада у православних вірян розпочинається 40-денний різдвяний піст, який триватиме до самого святвечора, тобто до 6 січня включно.
Пост – это не воздержание, в первую очередь, от пищи, а воздержание от злого языка, воздержание от тех пороков, от тех страстей, которые есть у человека. Вот, как можно больше нужно добродетелей делать во время этого поста, как можно больше нужно проявлять себя именно с духовной точки зрения. Різдвяний піст також називають Пилиповим, оскільки напередодні 27 листопада православна церква вшановує пам'ять святого апостола Пилипа. Під час посту відмовляються від їжі тваринного походження, а також утримуються від розваг. Головними заняттями на період посту повинні стати молитва і абсолютний спокій. Храм переполняют люди, и видно, что они рады этому, потому что духовное общение всегда приводит к тому, что люди немножко в это время размышляют на том, как правильно поступить. Вот, советуются в храме, приходят, вот, не только молятся, как правильно поступить у батюшки, спрашивают, ну, напутствие какое-то. Настоятель храму Почаївської ікони Божої Матері протоиерей Сергій Іскужин відзначає, якщо навесні та влітку небагато парафіян відвідували церкву, зараз значно більше людей приходить в Дім Божий. Люди возвращаются, много молодежи сейчас появилось, потому что многие чувствуют какую-то, в первую очередь, нехватку того, что никто ничего не объясняет. То есть люди находятся в таком постоянном страхе, а в храме они находят определенное какое-то утешение для себя. У храмі автономне опалення та водопостачання. Розглядають також можливість придбання генератора. Красень-Покровський – не менш чудовий Мирноград, такими залишаються і в дощ, і в війну. Частина мешканців виїхали, дуже сумує за батьківщиною. Деякі, як місцеві краєзнавці, продовжують свою діяльність і на чужині. І старий рудник вкотре підтвердив, що є найкращою краєзнавчою організацією в Донецькій області, бо осередок об'єднує не лише справжніх краєзнавців, а й справжніх патріотів України. Старий рудник випустив історико-краєзнавчий альманах. В роки лихоліття люди об'єднувались навколо якоїсь ідеї, щоб спільними зусиллями досягти якоїсь певної мети. Ідея цього альманаху – об'єднати наших краєзнавців навколо цього видання, щоб продемонструвати своє відношення до подій, які зараз відбуваються в країні. Ще одна мета альманаху – підтримка ЗСУ та демонстрація чіткої громадської позиції краєзнавців. Одна з небагатьох дієздатних та спроможних краєзнавчих організацій на Донеччині підтвердила, що Старий Рудник – лідер краєзнавчих осередків Донбасу, а можливо, і України. Перший розділ архів Старого Рудника – це своєрідний підсумок роботи нашої організації за останні 3 роки. Другий розділ – туди увійшли останні дослідження наших краєзнавців, які ми планували надрукувати у збірниках наукових праць. Третій розділ – це нариси і есе про трагічні події сьогодення. Обкладинка альманаху – зображення муралу нашого земляка, відомого художника Романа Мініна, який прикрашає один із житлових будинків мікрорайону «Східний» в Мирнограді. Авторка дизайну обкладинки – Ольга Коктєва з Покровська. Першу презентацію альманаху планують провести у Львові, другу – вже дома у Мирнограді. Наступний альманах буде лише про перемогу.